Там все, і борщ, і перша, і втора, і какао, і чай, і все є. Жителі Нової Праги організували придорожнє кафе з безкоштовними обідами. Годують людей, що тікають з обстріляних регіонів. І плачуть, їдуть з дітками. Є такі, що в дорозі 2-3 дні не їли. Навіть взрослі не хочуть їсти, кажуть, накорміть дітей. В общем, надивились такого, ну нам приємно, що ми долучились до цієї справи. Спочатку готували близько 70 порцій, не думали, що зупинятиметься більше людей. А сьогодні ми 200 людей хочемо накормити. Ну, я думаю, що їх буде більше. Уже, я думаю, більше 100 накормили. Харчі новопражцям привозять місцеві підприємці. Сьогодні нам підприємець наш Нової Праги Іван Кокот привіз свиню, цілу кабана. У нас м'ясо на 2-3 дні, та на тиждень м'ясо нас хватить. Підприємець Валькевич нам дав мішок муки, молочко, сьо, п'ємо какао вкусне. Тобто продуктами забезпечені ми на 3-4 дні, все нормально, тобто готуємо. Що не вистачає, купуємо за свої кошти. Кафе безкоштовних обідів на трасі в Новій Празі, що поміж Кропивницьким і Олександрією, працюватиме, допоки у селян будуть продукти.